Ні, стане, що ви будете бачити. А ми вирішили, що вам буде так. І це, я гадаю, варто розпочати. Хто доєднається, хто доєднається. Тому що ви люди, які відповідаєте за важливий ресурс та здоров'я громади, за землю. Зважаючи на саму концепцію децентралізації, скидають все, що можна на органи місцевого самоврядування. В тому числі і землі державного значення. Це Фейсбук. Тому наш захід спрямований саме на ці питання. Ми маємо дуже хороших спікерів. Я буду представляти пані Тетяну. Вона представить вже своїх колег. Це хороший друг, хороший експерт Асоціації міст України, радник виконавчого директора Олександра Володимировича з питань земельних ресурсів. Страшна людина. Приймала участь і не давала жити тим законотворцям, які писали ці закони в частині земельного підпорядкування як важливого інструменту для розвитку. Можна я вас похвалю? Асоціація у нас з 92-го року стоїть на захисті всіх громад. І центральний апарат, ви знаєте, ходить в комітети Верховної Ради, представляє ваші інтереси, ходить на засідання Кабміну, до речі, сьогодні Кабмін буде. І всі ваші оці пропозиції, ми сьогодні зберемося не просто там подискутувати, да? Ну, це само собою, якісь зміни до законодавства, все. А ми тут збираємося ще для того, щоб Діана, наприклад, там зафіксувала якісь ваші пропозиції, десь якісь складні процеси, з якими ви на місцях не можете справитися, які потребують внесення змін до постанови чи до закону, чи ви бачите, що є проблеми технічного характеру, наприклад, з кадастром. Ви можете звернутися в організаційні листи. До цього ми сьогодні тут зібралися. Ну що ж, мене звати Тетяна, я думаю, що більшість з вас мене вже знає, бо ми неодноразово проводили практику, ми засідання секції, дуже люблю вашу область. Сьогодні зі мною приїхали мої друзі, колеги Данило і Олександр. Так як у нас з нового року, ми сьогодні будемо говорити про три закони, які вступили в дію, отак ми розбили нашу сьогоднішню зустріч на три частини. Перша частина – це НІГДЕВ, ну, самі перші ці закони, які вступив в дію з 1 січня. Це національна інфраструктура геопросторових даних. Ви тоді більш детальніше знайомитеся. Це перша книжечка ваша методична. По кожному напрямку вам роздрукували методичні матеріали. Якщо щось ми забули вам розказати, ви вдома в спокійному режимі зможете перечитати. Там є зразок рішення регуляторного акту, там є зразок положення, з чого починати, які шари ви хочете собі мати в електронному кабінеті. Все це все ви ознайомитеся по книжках. Сьогодні про НІГДЕ вам буде розповідати науковий співробітник адміністратора ведення національної інфраструктури геопросторових даних, інститут, да? Державне підприємство, науково-дослідний інститут картографії, геодезії і картографії Данило Кіль. Він став одним із розробників, був із розробників цього національного порталу. Тому всі технічні питання – це людина-практик, де ви зможете з ним контактувати, там є телефони, там є зв'язок. Якщо ви захочете спробувати попрацювати в цьому електронному кабінеті, він далі вам допоможе. Другий мій колега – це Олександр Парасюк. Він нещодавно очолював департамент інспекції, сільгоспінспекції Держгеокадастру України. І безпосередньо теж тримав участь у змінах, які відбулися в нас по дерегуляції, особливо по контролю. Повністю напрямок охорони і контролю за використанням земель він вам розповість, які вас чекають зміни з нового року, які можливості, де ви зможете вплинути на наповнення ваших бюджетів, де ви зможете вплинути на свої повноваження, який порядок буде складання тепер нової цих самих протоколів, як потім в суди ходити. Він на сьогоднішній день практикуючий адвокат, тому із професійної точки зору, із того боку, з цього боку він вам скаже, якщо є у вас такі проблеми на вашій території, ну і, звичайно, що, можливо, навіть і практично десь допоможе, якщо вам буде така необхідність. Ну і на завершення буду розповідати вам про третій закон.
презентацію і розкажу вам про електронні земельні торги. На прикладі однієї із електронних площадок я покажу вам, як це працює. І якщо ви до сьогоднішнього дня ще не заключили договори, у вас буде можливість, я можу скинути такі зразки договорів з електронним оператором. І більш деталі ще розкажу, як відбувається взагалі процес електронних земельних торгів. Тому розпочинаємо. Я передаю слово Данилу. У нас займався ще ваш колега з Івано-Франківська, Ігор Іванович Даненко. Добрий день, Це майно, яке є в місті, має велику практику. Це міські територіальні громади. Добрий день, шановні панство. Мене вже представили, тому давайте розпочинаємо. Тема нашої такої першої дискусійної теми – це національна інфраструктура і просторових даних. І дізнаємося взагалі, що ж таке ЄГД, для чого воно нам потрібно, особливо для громад, для завдань, потреб, які додатково ще поклали на територіальні громади. Взагалі, національна інфраструктура – це вже йде ієрархічна така структура. Національна – це загальнодержавна, і є регіональні на рівні області, і місцеві. От якраз сьогодні ми зупинимося на місцевому рівні інфраструктури геопросторових даних. Що ж таке інфраструктура взагалі? Це комплекс заходів, як організаційні, технічні, інформаційні, програмні, нормативні, для того, щоб організувати роботу з виробництва геопросторових даних, тобто створення топографічної основи, ведення того, що, наприклад, земельного кадастру, ведення містопнівної документації, яка розробляється на території громад для населених пунктів. І виділяються такі основні види робіт. Перше, як ведення взагалі структур даних у певних наборах даних, ми сьогодні їх розглянемо, виробництво і створення цих і моделей, і самих даних, актуалізація, якщо ці дані вже існують, і публікація. Потім, після того, коли ми публікуємо багаж інтернет, ми можемо обмінюватися. І це також сьогодні ми розглянемо, як саме обмінюватися можна. Передумовою, так, це був вже прийнятий вступив в дію закон про НІГД і прийнято порядок функціонування в НІГД. Для чого? По-перше, ми визначаємо головних суб'єктів в цій політиці. Виробник, держатель і користувач. Ви, як органи місцевого самоврядування, виступаєте як держатель. Здебільшого. Бо ви є замовниками для виробництва геопросторових даних. Наприклад, там, то саме топографічної основи на території громади, містопнівної документації. І з чого починати? Перед цим ми зупинимось на таких п'яти головних речах, що ви можете отримати взагалі від НГД, навіть або фізично, або нематеріально. Перше, це геопросторові дані загальнодержавного рівня. Вони будуть, є частина вже відкрита у відкритому доступі в мережі інтернет, які саме їх особливості також.
на рівні рад або на рівні виконкому. І тим самим ми переходимо від минулого, тобто коли для певної задачі було якусь певну графічну основу, і кожного разу вона створювалася з нуля, а не використовувалась існуюча. І тому ми переходимо вже до більш нових підходів концепцій, коли на кожен цей набір, тут такі перші базові на слайді визначені, їх 17 зараз. Але от на кожен набір визначається центральний орган виконавчої влади, який зобов'язаний буде оновлювати ці дані у себе і надавати через, наприклад, той самий національний портал, дані в авторизованому вже режимі, наприклад, для органів місцевого самоврядування, так як вони є основними користувачами цих даних. І також буде цей обмін, коли громада знає, що у них дані оновились, вони можуть завантажити, тоді центральний орган бачить, ага, на цю територію оновилися дані, вони в себе також прилегли, вносять звіт. Тобто відбувається такий обмін. Також на національному порталі тривають процес інтеграції даних з різних національних систем, які вже діють в Україні. Перше – це ЄДСБ. Саме така зараз популярна система у сфері будівництва, ДРП, ЄДР і особливо НКС. З НКС також є певні, з кожною системою є певні свої технічні, політичні проблеми, які все одно починають випливати, вирішуватись. Це не досить швидко, але якщо поступово йти крок за кроком, то ми можемо чогось і досягти. І тому, от, наприклад, якщо ми кажемо про дані кадастрової системи, на національному порталі ми можемо вже отримати, як і на публічній кадастровій карті, інформацію про земельну ділянку в тому обмеженому відкритому доступі, який вони надають у себе. Там 4 або 5 трикутинних полів, кадастровий номер, форма власності, цільове призначення, площа і все. Але можна отримати інформацію в будь-якій точці, це API реалізовано, і ви можете вже використовувати його також на НІГД. Але знову-таки процес триває, бо також йдуть роботи по підключенню ДРП, реєстр, ЄДР. Бо це зараз досить актуальні потреби громад, і в нас надходять звернення, що от нам потрібні такі-то дані з такої системи. Добре, ми будемо розглядати, як це технічно, політично вирішити, бо можемо швидко технічно вирішити, але реалізувати його досить швидко не виходить. Навіщо взагалі це робити, публікувати дані, навіщо їх відкривати? По-перше, це підвищує якість виконаних робіт, за які ви платите з місцевого бюджету. І такі приклади є. В деяких областях вже професійні спільноти звертали увагу на опубліковані дані і заявляли, що той-то виробник зробив з таким результатом, який не відповідає вимогам. Вони звернулись до органу місцевого самоврядування, який замовив ці роботи, і сказав, що у вас не відповідає. І там вони вже вирішили до себе на місцях цю ситуацію. Але такі випадки є. І вони будуть зростати все більше і більше. Це нормально. Це не є там така кримінальна відповідальність поки що. Але знову-таки це починає впливати, поширюватись і змушує виробника покращувати свій результат. І замовник починає контролювати все ж таки, за що він платить кошти і на що вони йдуть, якщо він в результаті отримує. І друге, це якраз дублювання інформації під кожну задачу, виконувати ту ж саму топографічну основу оновлювати або вести декілька структурних підрозділів, можуть вести один реєстр. Це також досить стала практика, коли на певні реєстри, звіти, які вимагають, там, наприклад, на області, один і той самий підрозділ, там,
вабою більше, можуть виконувати його щоквартально і здавати, і не знати про це, що дійсно таке є. Тобто це йде вже оптимізація роботи. Де їх опубліковувати? Перше, так, це національний геопортал, незлядо.ua, де ви можете у відкритому доступі без реєстрації передивитись дані як на карті, так і в каталозі метаданих. І також зареєструватися, як вже орган місцевого самоврядування, заповнювати дані по вашій громаді і надавати запити на отримання з центральних органів виконавчої влади, які відповідають за певний набір, або відповідати на запити, якщо до вас такі будуть надходити. Регіональні фірми – це здебільшого портал обласних державних адміністрацій. Зараз є тенденція, вона і була 5 років тому, здебільшого були реалізовані портали містобудівного кадастру. Бо вся містобудівна документація публікувалася саме з певних системах координат, мала прив'язку безпосередньо до місцевості, і тому була така реалізована таке рішення, щоб публікувати не просто якусь там PDF-картинку або JPEG-формату, якусь картиночку скачати і все, а вже на геопорталі, де дійсно ми можемо побачити, ага, що на таку територію, на таку громаду було опубліковано і реалізовано таку містобудівну документацію, як приклад. І місцевий рівень. Для реалізації постанови 835 про відкриті дані якраз визначено перелік наборів, які повинні опубліковувати у себе на веб-порталах або геопорталах органи місцевого самоврядування. Цей перелік є вичерпним. Також є зазначено там стосовно геопросторових даних, як вони повинні публікуватися, в яких форматах вестись. Так що є там перші такі спроби визначення технічних вимог. Але я на початку вам вже казав, що вам буде надано технічні вимоги по виробництву цих даних. І ці технічні вимоги зараз на розгляді у Мінагрополітики, і вони будуть затверджені наказом. Тобто вони будуть не як додаток порядку функціонування, а вже як наказ Мінагрополітики. І тому на місцевому рівні, на геопорталах громадах, також здебільшого публікуються як і базові набори, тобто топографічна основа, земельний кадастр, якщо ведеться, адресний реєстр, об'єкти природно-заповідного фонду і таке інше. Але є і також тематичні набори, які ведуть певні профільні структурні підрозділи по своїм наборам. Бо в додатку 3 у ваших методичних рекомендаціях є проєкт рішення Хмельницької міської ради, де, по-перше, це рішення вже прийнято, воно набуло чинності вступило в дію, де визначено за структурним підрозділом ті дані, які він у себе веде саме в геоінформаційній системі. Бо давайте зараз перейду поки що до цього, а потім ми повернемось на попереднє. Бо я вже сказав заїзд, і якраз оце рішення, яке ми вам надали як приклад, для того, щоб ви змогли у себе використовувати при впровадженні інформаційної системи. По-перше, це повинен бути такі базові технічні вимоги і технічні завдання для впровадження цієї інформаційної системи. Також повинен бути опціально, але бажано, щоб був план розвитку ГІС-системи як мінімум на 5 років, щоб особливо керівництво розуміло, що запитувати у тих відповідальних осіб, які будуть відповідальні за впровадження цієї ГІС. Якщо ми не будемо знати, що буде з цією ГІС через 2 роки, то тоді стає питання, навіщо нам витрачати кошти на цей ГІС, якщо ми не бачимо, що з нею буде потім. Але все одно є мінімум такі от базові поняття, які передбачаються в етапі розроблення інформаційної системи. Вони є стандартними і вони також будуть передбачені в технічних вимогах, які буде прийнято Мінагрополітикою. Також звертаю вашу увагу, що потрібно буде якраз розробляти регуляторні акти
по впровадженню інформаційної системи, закріпляти структурні підрозділи як відповідальні за ведення певних підсистем, модулів, шарів, наборів, реєстрів. Тобто там вже ви можете самі визначати це, ту архітектуру ГІС, яку ви закладаєте у себе в технічних вимогах. І все одно обов'язково прописувати, хто буде відповідати за що. Бо тоді можна буде запитувати до того структурного підрозділу, а де дані, чому ви їх не опубліковуєте, чому ви їх не актуалізуєте, чому взагалі ви не ведете цю роботу. Так само це за собою тягне зміну і в посадовій інструкції, якщо, наприклад, до цього начальник відділу головний спеціаліст не виконував цих робіт, але на нього такі вийшли нові зобов'язання, то це зміна посадової інструкції. Бажано, щоб був в штаті або системний адміністратор, або геоінформатик, або системний адміністратор, який пройшов курси навчання з ГІС, для того, щоб він розумів, як впроваджувати цю інформаційну систему, як з нею працювати. Бо повинна бути така злагоджена робота з IT-сектором, який у вас є в громадах. Бо здебільшого в системі адміністратори забезпечують серверами, мережу інтернет і комп'ютерним обладнанням для того, щоб було реалізовано це робоче місце у певному структурному підрозділі. І тому, якщо ви наладите от з IT-сектором, тоді вам буде легше і впроваджувати інформаційну систему, і її далі наповнювати, і тому, ну, і обслуговувати також. Бо ви не зможете весь час звертатися в технічну підтримку розробника, все одно вам треба буде самим розбиратися. І це не робота одного, наприклад, якогось управління певного або одного відділу. Це робота комплексна. Тобто тут відділ архітектури, відділ земельних відносин, наприклад, або земельних ресурсів, екології, житлово-комунального господарства. І це, наприклад, таке вже реалізовано в Україні. Як мінімум в 5 містах були проведені роботи по впровадженню інформаційної системи, де мінімум 5 структурних підрозділів були залучені до цієї системи, вони ведуть у себе на місцях це. І вони одразу публікують дані, і можна зайти в будь-якому, в будь-якій точці, в будь-який час, і побачити, ну, як працює орган. І питання тоді не виникатиме. І знову-таки технічний аспект, бо є такі громади, ми знаємо, в інших областях, де, наприклад, немає інтернету, немає комп'ютера, немає того реалізованого місця, де можна працювати, таке є, і це вже інша проблема, але також її потрібно вирішувати. Друге – це самі дані. Якщо ви не знаєте, з чого почати, але є бажання і у керівництва є розуміння, що це дійсно потрібно, тоді потрібно все ж таки визначатись, що ви в кінці отримаєте. Якщо це розробка там, комплексного плану, або якщо це розробка єдиної цифрової топографічної основи, ви все одно визначаєте технічне завдання і прописуєте, що ви отримаєте. Якщо потрібна векторна модель для роботи, ви прописуєте ці вимоги. Якщо це потрібно, щоб була система торнадо скади 1000, значить повинна бути скади 1000, а не там інша недіюча система в Україні. Тому тут такі є поняття, які потребують професійних ще додаткових знань. І якщо, наприклад, у вас були такі питання, то ви можете звертатись знову або до інституту, до нас ми сприяємо цьому, відкриті до співпраці і зможемо зорієнтувати в цих питаннях. Бо від цього залежить потім, як буде реалізована ця інфраструктура у вас на місцях. Бо не національна інфраструктура – це загальнодержавний рівень, це національний геопортал. Ми лише збираємо ті вже реалізовані рішення, які є на місцях у громадах. Саме сервіси. Ми не збираємо дані фізично, щоб там зібрати все в одну там коробочку, і воно там лежало собі. Ні. Нам потрібно так, щоб громада була спроможна самостійно вести у себе ці дані, вести систему, а ми лише
забезпечували це, по-перше, об'єднати це на єдиній платформі, щоб можна було розуміти, який поточний стан на громадах, і вже потім розвиватися далі. Бо що зараз доступно по національному порталу? Зараз це ви можете знайти у просторіданні на певну територію, або на область, або на громаду, переглянути відомості про ці дані, тобто метадані, коли вони були створені, ким, як і таке інше. Сервіс відображення даних на електронних картах і сервіс доступу до геоданих, якщо це передбачено державною формою завантаження. Тобто це такі перші сервіси, які ви можете отримати навіть не авторизувавшись. А тепер знову звернемо увагу на хто є головними учасниками. Є виробники, фізичні особи, підприємці, юридичні особи, які є виконавцями або виробниками, держателі, здебільшого це органи виконавчі, лазування місцевого самоврядування, також є і агентства, установи, центральні органи виконавчої влади. Користувачами здебільшого є громадяни, інвестори, громадські організації, бо навіть як професійні, так і інші, в іншій професійній спрямованості громадські організації, стоїть, наприклад, екології, досить активно користуються веб-порталами громади і геопорталами для того, щоб отримати у відкритому доступі дані, якими володіє ця громада. Якраз реалізувавши цю інформаційну систему, ви зможете вже більш швидше долучитися і до саме проєкту НІГД. Тим самим ви помоніторите дані, які у вас є, зробите таку певну інвентаризацію цих даних на своїй території і будете вже мати чітке розуміння, куди рухатись далі. Тепер вже більш таке практичне по електронному кабінету. Спочатку ви заходите за електронним цифровим підписом. В методичних рекомендаціях є інструкція покрокова, з чого починати, які розділи за що відповідають веб-порталу і як вносити метадані за допомогою цього кабінету. І навіщо ці метадані потрібні, також там більш детально розписано. Знову таки, при реєстрації ви повинні пройти обов'язкову верифікацію, тобто підтвердити, що ви є співробітником того чи іншого органу місцевого самоврядування. Ми це перевіряємо, підтверджуємо, і ви зможете тоді мати доступ до ведення каталогу метаданих. Тобто на першому етапі, коли ви зареєструєтесь за електронним цифровим підписом, у вас буде наступний крок – це верифікація. Після верифікації ви вже матимете змогу додавати дані, які у вас є. Наприклад, якщо вони є навіть в аналоговому виді, паперовому, то ви також можете їх реєструвати, але просто вкажете в описі, що вони є не в електронному, а в паперовому вигляді. Бо це все одно потрібно публікувати, щоб розуміти поточну ситуацію, проблематику і вирішувати це питання. Бо таким чином ми тоді зможемо мати певне розуміння по стану як топографічної вивченості території, так і наступних тематичних наборів. Звертаю вашу увагу, що для початку ви можете звернутися до розділу «Допомога», де ви побачите від інструкції по користуванню цим веб-порталом, для чого певні сторінки реалізовані. І є розділ вебінарів, де вже їх пройшло 5 і будуть анонсовані інші. Здебільшого це стосовно теми НІГД, реалізованих сервісів. Якщо, наприклад, ми підключаємо якусь ще національну систему, то ми проводимо вебінар, пояснюємо, як можна робити запити, використовувати ці дані і вже далі продовжувати роботу в національному порталі. Якщо є запитання, дякую за увагу.
А ще раз треба з генплану починати, так? Ні, там трішки інша ситуація. З генплану ви маєте на увазі розробляти, чи... А що це ще совєтський труп, то нема смислу це робити. Ні, якщо він у вас є діючий прийнятий, то це не забороняє вам його реєструвати в системі. Хоч маємо верифікацію внести його в ці дані. Так, я маю на увазі внести дані по ньому. Це не є заборонено. Що... Якщо він є діючий, то... А воно зараз немає терміну давності, так? Ну так. Але знову таки, бажано починати саме з топографічної основи. Бо десятку ви зможете отримати так, зі скидкою, ну, мінімум через 2-3 роки. Це в кращому випадку, якщо буде держфінансування і будуть оголошені тендери вчасно, будуть визначені переможці, і тоді дійсно буде виконуватись робота по цим картам, і тоді ми зможемо вже оновити 10-тисячний масштаб. На кінці цього року буде оновлений масштаб 50 тисяч, але це для потреб більше областей, для схем планування. А ось уже для комплексних планів вам потрібно буде 10. І от якраз ця десятка, зараз Військо-Волинська почали, і буде потім, бо знову-таки там, окрім практичної основи, є ортофотоплан. І це також затрата часу і матеріалів, тому це трішки складніший процес. Але знову-таки з ортофотоплану і топографічної основи дозволяють нам вже створити тематичні дані, якимись на документації, наприклад, там, для комплексних планів, для генеральних планів, зонінгу і таке інше. Тому якось так. Якщо ви плануєте впроваджувати інформаційну систему, то знову-таки є різні варіанти. Є на відкритому коді, є пропрієтарні, тобто з платною ліцензією і підтримкою цієї плати ліцензії. Є різні програмні рішення, які дозволяють якраз налаштувати цю взаємодію між структурними підрозділами, визначити відповідальних і вже потім оновлювати і працювати в цій системі. Головне – починати і рухати в цьому напрямку. Дякую. Я дуже дякую колезі, який частково зупинився і старався донести інформацію, вкрай важливу для вас. Якщо є запитання, формат вільний, задавайте. Вам розрахували з трьох посібників тільки один. Всі інші вам надішлемо на електронну пошту. Ми маємо ваші електронні пошти. Ми надішлемо обов'язково і сконтактуємо з кожним із вас. Якщо у вас ще будуть запитання, які народяться по дорозі з Івано-Франківського вашого громаду, без проблем скидайте або нам на Фейсбук, або на нашу пошту. Ми адресуємо нашим колегам, які мають нагоду приїхати і вам розповісти. Тому, будь ласка, запитання, якщо є. Чудово. Скажіть, хто зробив вже таку основу і комплексний план року? Хтось починав цю роботу? Які громади є? Підійміть руку, поділіться досвідом, кого є. Бо ми об'їздили вже стільки областей, наприклад, тільки в Житомирській області одна людина підняла руку і сказала, да, ми розпочали роботу над комплексним планом. Чому? Тому що у нас у всіх громадах є вже плани пороблені, є встановлення меж всіх населених пунктів. Це там більше 20, ну це грандіозна робота, це великі кошти. Для чого це все вам Данило розповідає? Для того, щоб ви мали змогу доступу до цієї інформації за рахунок державного бюджету. В цьому році затвердили вже більше ніж 300 мільйонів гривень по двох областях, пілотний проєкт Львівська і Волинська області, вже розповідала. І які громади, які там зареєструються таких електронних кабінетів, будуть мати змогу користуватися цими матеріалами. Не треба буде втрачати великі кошти, а одразу можна буде звідти брати цю інформацію і замовляти, вже далі рухатися той самий план, комплексний план і вносити в кадастр цю інформацію. Тому це от, з чого треба починати, ми з вами розпочали з того самого низу і рухатися, от, щоб ви розуміли іерархію вашого руху по роботі. Це фактично новий інструмент вашого управління в земельних відносинах, в містобудівній документації. Бо я знаю, що є, наприклад, такі відділи, які очолюють одна
людина може очолювати декілька напрямків, особливо маленькі ОТГ. Це не декілька спеціалістів, а це один спеціаліст широкого профілю, який є сам собі архітектор, сам собі дизайнщик і сам вирішує на території громади, як вести ту чи іншу інформацію, в якому вигляді. То, щоб ви розуміли, що на сьогоднішній день є вже, наприклад, порядок затверджений для всієї України, де всі мають працювати в одному форматі. І ви про це сьогодні дізналися. Дякую, Данило. Я передаю слово тоді Олександру Володимировичу. Він нам трошки розкаже про дерегуляції у охороні. Досі нам поділився. Які бувають випадки, як чинити ці рішення, щоб не порушувати. Всім доброго дня. Раді відвідати і вас, Франківщину, з нашими новими темами, да, які відбулися під час змін і прийняття закону 1423. Багато хто називає його як земельна конституція, але серед різних фахівців я б його назвав би більше, це як не земельна конституція, це як безпосередні прямі зміни до земельного законодавства, які вже направлені для людей, хоч трохи. Тобто ми вже маємо те, що все-таки історична мета, яку ставили перед собою в процесі земельної децентралізації, це передати громадам в управління, я б назвав би це вже ті рештки, да, земель СГ призначення, які залишились після правління Державного кадастру, щоб громада самостійно вирішувала, як їй жити, як їй розвиватись, і який вектор вона для себе обере, для того, щоб наповнювати або бюджет, або роздати ці землі громадянам, які проживають на їхній території, і розвиватись десь в іншому напрямку. Скажіть, будь ласка, з присутніх громад всі отримали землі СГ призначення за межами населеного пункту від Держгеокадастру? Кадастру? Так, ну от в цьому великому гіганті, який раніше існував, зараз ще існує, він уже не такий великий гігант, у нього було дві основні функції, які він собі накопичив. Перша функція – це безпосередньо було розпорядження. А інша функція, яку він здійснював, це був контроль з використання та охорони землі. Тобто автоматично цей гігант сам себе і контролював, як він здійснює розпорядження землями СГ призначення. В процесі закону 1423 відбувається в нас децентралізація також цих повноважень до органів місцевого самоврядування. Для територіальних громад в перехідних положеннях Земельного кодексу визначено, що з 27.05.2022 року ви маєте право створити в себе органи держнагляду контролю. У вас в додатках безпосередньо знаходяться примірники. Ми вам... Ці книжки будуть у вас в електронному вигляді. Так. Є примірники, примірник рішення, як це відбувається, положення про департамент, відділ, ви зможете стане на сьогодні взяти на офіційному сайті Держгеокадастру, змінити його під власну ОТГ з тими функціями та необхідним набором даних, які вам необхідно, решту зможете видалити. І рішенням своїм запроваджувати і вводити в дію дані функції. Далі законодавець каже, що є ще одна із функцій, яку делегуємо на органи до територіальних громад, це можливість створити громадський контроль. Тобто це дана функція в чому полягає? Що станом на сьогодні законодавство каже, що органи місцевого самоврядування, ви як територіальні громади, стаєте маленькими монстрами у вигляді як був Держгеокадастр. Тому що ви наповнюєтесь відразу двома функціями. Ви розпоряджаєте і ви ж самі знову себе контролюєте. Але для того, щоб не було зловживання органами місцевого самоврядування тією ж владою, яка була колись Держгеокадастром, держава основні функції держнагляду контролю залишає за собою. Тобто Держгеокадастр постійно буде здійснювати державний нагляд контролю. Тобто, якщо будуть надходити до такого органу звернення фізичних, юридичних осіб щодо уже проведених перевірок по якихось ділянках, які знаходяться на території
вашої ОТГ, де ваш геокадастр може здійснити повторну перевірку і написати свій акт. Тепер перейдемо безпосередньо трошки до перевірки. Скажіть, будь ласка, всі працювали з Держгеокадастром, звертались в орган державного нагляду, контролю, здійснювали, можливо, якусь співпрацю з ними, можливо, хтось сам здійснював перевірку з ними разом. Були такі випадки? Підіть руку, у кого є такий досвід. Були. Тобто ми вже, просто ми так, знаєте, більш цікавіше, коли це є дискусійна форма. Практикум – це не як в школі вийшло, там уроки розказали. А це більше, щоб ми поспілкувались, можливо, поділились досвідом якимось. Розкажіть, тобто всі розуміють, так, як відбувається процес перевірки. Всі бачили акти цих перевірок, читали? У вас чим краще, тому що якщо ми беремо інші регіони, там Київська, Вінницька, Житомирська область, це переважно рівнина. Значить, то вони пишуть так, там був коло земельної ділянки на південно-західний схід від Горбка, точка це в Дінокарах. І далі описують. У вас проще, бо у вас гори. Можна писати там, прив'язався до гори, так ось серед такий гір. Між кадастровими номерами біг там все визначив, що ти самовільно зайняв. Десь так вам акти писали? По-різному. А скажіть, будь ласка, а залучали сертифікованих інженерів-геодезистів? Залучали. Як давно? Це минулий рік, напевно, так? Цього року. Цього року. Так. Так. Була така ситуація, ми зіштовхнулися, громадян захопив самовільно з мене ділянку школи. Побродив її, ми склали акт. Інспектор Благоустрою прислав акт. Так. Визвали інспектора з Держгеокадастру. Так. Вони приїхали, поки сертифікований геодезист не обмірює ділянку, скільки вони залізли, вони тут не мають чого. Тобто він може винести скільки їх, коли є Держгеокадастрові номера, і одної другої ділянки не може вижити, скільки закупити. Все і вірно каже. Це ті зміни, які приніс я в департамент, тому що будучи до цього адвокатом у сфері земельного права і обслуговуючи клієнтів у вигляді там, аграрних холдингів, фермерів, коли вони звертались, ми пояснювали одне, що будь-який акт, який пише інспектор Держгеокадастру, він не несе з собою юридичної сили. Тому що він, це, вони рахують, що це ж є адміністративне правопорушення. Тобто, як і кожен водій, який рухається транспортним засобом, він теж, коли його зупиняють працівники поліції, це і адміністративне там, правопорушення, якщо він щось порушує. Так само і в акті перевірки. Це адмінправопорушення, яке також повинно мати наявність всіх ознак. Тобто, доказовий базу. Треба доказати, що дійсно особа А зайняла самовільну земельну ділянку там, або якісь інші речі здійснила. А якщо описова частина, яка не прив'язується до конкретики, то її не можна використати як доказ. Це просто твір на вільну тему, яку працівник Держгеокадастру вирішив для того, щоб заповнити прості строки у протоколі, описати. А для того, щоб протокол мав юридичну силу, ми підходимо до основного, те, що необхідно вам буде в територіальних громадах, це обов'язкова наявність сертифікованого інженера-землевпорядника, який буде долучатись до перевірок, які ви будете здійснювати. Чому? Тому що це буде конкретна план-схема земельної ділянки з чітко визначених площею і точками координат, які потім в майбутньому будуть використовуватися доказ. Тому що далі законодавець передбачив, що ви вже як органи територіальних громади, або якщо у вас створені вже відділи державного нагляду контролю, ви будете мати право звертатись до судів першої інстанції вже самі. Тобто вам не треба залучати Держгеокадастр чи когось інше, тобто ви вже самі готуєте позовну заяву, якщо порушник не сплачує, і самі звертаєтесь до судів і відстоїте свою праву позицію. Відразу скажу, що тут є негативного в цьому процесі, не стільки негативно, тут все позитивно, до чого ви повинні бути готові. Що обов'язково в тих моментах, коли ви будете приймати бюджет на наступний рік, ви повинні будете закладати якусь статтю витрат на судовий збір. І так само, і перепрошую на
Ні, я думаю, що ви і так закладаєте вже на землепорядок. Не було один раз, не було закладено. Не було. Тепер таки необхідно закладати. Які ще перспективні і досить ефективні зміни у нас відбулися? У нас відмінено дозвіл на зняття та перенесення родючого шару ворот. Тобто він вже не діє з цього року, з 27 травня він вже не працює, його вже не видають. Але що необхідно, у разі, якщо у вас відбувається якесь там велике будівництво чи будь-який інший процес, цей процес повинен передбачати наявність обов'язкового проєкту, робочого проєкту щодо зняття перенесення шару ґрунту, він повинен бути. Ви, як територіальні громади, маєте право здійснювати контроль його наявності і виконання. Так само цей контроль буде здійснювати Держгеокадастр. От. Тому це не означає, що там для будівництва там, чи багатоквартирного житлового будинку це вже ну, не треба цей дозвіл. Проєкт в будь-якому разі необхідно робити. Рік тому, напевно, та взимку, я дуже пам'ятаю Івано-Франківську область, коли я працював директором департаменту контролю, тому що це була в мене область, яка завжди була останньою по нарахуванню і відшкодуванню. Я ввів таку систему, що в нас була естафета. Ми проводили переважно щотижні семінари, була онлайн-конференція з усіма керівниками департаментів областей. І в них кожен день були кращі і гірші. От, Франківськ у нас завжди був гірший, тому що за рік роботи керівником департаменту контролю з використання охорони земель, я пам'ятаю, що у Франківську було, не видавалось ні одного дозволу на зняття перенесення родючого шару ґрунту. Потім, коли сім'єю ми їхали в Буковель, заїхавши з сторони Львова, я дивлюся, та у вас тут сплошне, пам'ятаю, будівництво. Одні новобудови, ну я набираю керівника, тоді тут Ігор був. Я говорю, Ігор, слухай, дозволів ми не видаємо, вас тут все забудовують, і ви пасете задніх по сплаті втрат. Да? Я говорю, треба щось робити, да, ми працюємо. Ну я знаю, що Івано-Франківська область так і залишилась в системі відшкодувань і в рейтингу департаменту контролю десь одна із на останній місці. Тепер громади ж можуть видавати, розкажіть детальніше, в яких випадках вони повинні надавати такі дозволи, ну, що будується, на яких землях, щоб вони розуміли, тому що це теж їхнє наповнення. Так, випадків дуже-дуже багато, тобто це все, що торгові центри, заводи, там багатоквартирні житлові будинки, тобто ну, весь перелік, на що необхідний дозвіл, ви в принципі знайдете, як він є в доступній формі, да. Тому всього не перелічиш. Ну, з основних, якби те, що активно будують, от я вам розповім. Які штрафи можуть бути, якщо ми цього не зробили? Що саме? Не оформили такий проєкт зняття родючого шару. Наприклад, громада вийшла на місце і зафіксувала. Так, далі станом на сьогодні щодо втрат, там є відповідна формула, яка є дуже простою в виконанні, тобто вона наведена в законодавстві, і під цю формулу підставляються всі коефіцієнти та цифри, і ми визначаємо щодо втрат, щодо зняття, перенесення родючого шару ґрунту. Більше за все скажу, що всі ці процеси щодо даних втрат станом на сьогодні, ну, з тим законодавством, яке вже відбулося, да, у нас прийняття 1423, я думаю, що громадам прийдеться просто відстоювати свою позицію десь в судах. Ну, тобто, для того, щоб стягнути. Тому що там змінили коефіцієнт щодо втрат земель ОСГ, і станом на сьогодні вони вже виміряються в мільйонах гривень. Тепер прошу на трактування по втратах. Чому? Ну, тому що коли відводиться земельна ділянка, так. Значить, нехай це буде земний запас, ну, колишній земний запас, так. 16 мільйонів, сільськогосподарського призначення. Відводиться земельна ділянка при будівництві, припустимо, далі будівництво. Втрати передбачаються. Передбачаються по пункту 5 чи по пункту 6 статті 207 земельного кодексу України. 30% різниця, чи вони
дуже багато вилок таких в законодавстві, розумієте? Тобто, тому тут уже буде позиція, якщо ви враховуєте іншу, не методику, а іншу позицію, то якщо хтось буде, да, там де тисячі, а не мільйон, да, ну, то позиція буде наступна. Якщо хтось буде оскаржувати дане рішення, то я думаю, що Феміда стане більш на сторону методики, тому що це більш детально описаний процес нарахування. Але дуже так, ну, коли прийдуть на контролюючі органи на перевірку, от я в даному випадку не затрачувала там проєкт, і були нарахування втрат, і скільки коштів поступило від відшкодування втрат, теж потім так само можуть. Дивіться, я думаю, що ви як громадник, вам більш ефективно використовувати буде методи, тому що в цьому разі ви будете мати більші надходження. Чому менші? Там ж внесли ще зміни і вони стали ж більше. Ну, дивіться, по пункту 5-му розраховується по методиці. По пункту 6-му чітко вказано, що 30% різниці між нормативною грошовою оцінкою, яка була сільськогосподарського призначення, і тою нормативною грошовою оцінкою, яка на майбутнє планує. Тобто, коли взяти різницю, це досить велика, ну, набагато більша сума виходить, як виходить по методиці. Дивіться, там вже зараз відбулися зміни, прийняли новий коефіцієнт до методики. Так. Да. І зараз, ну просто я не пам'ятаю цих цифр, бо ну, не бухгалтер я. Я стараюсь це досить не занирювати. Тому там треба просто перерахувати, і здається, там ще по методиці вже цифри стали більшими. Ну, я прошу, але нарахування втрат близько 1,1 злостру. У нас про 1,1 злострою. Врахування втрат це призначення. Так. Бо там є запечатку, там програмшин, бо по методиці не враховувати. Ну, я просто говорю конкретно по своєму факту. По методиці в нас дуже там низький бал політер, ну, тобто грунти дуже такі неробочі. Тобто, шановні, скажіть, давайте знайомитися так походу, яка ви громада? Богородчанська селищна рада. І, значить, вийшли якраз по методиці досить мала низька сума. А коли ми порахували по НБО, то вийшло, що ми припустимо, там є різниця у 12 тисяч гривень. Це теж, мені здається, що це теж. Для громади розвиванки? Це тільки на одній маленькій ділянці 900. А якщо це не рішення? А зміни коли будуть? Тиждень назад. Давайте тоді ми зафіксуємо і скинемо Юрію Дмитровичу, він буде розсилати вам презентації і роздаткові матеріали у повному вигляді і скине. Сьогодні вже опублікували теж і там порядок аукціонів, тільки що дивилися, скинемо вже нові редакції і скинемо. Скажіть, а як в громадах із самовільним заняттям? Це наскільки розповсюджений формат? Масово. Орної землі. В трендах аграрного сектору Франківська область в зв'язку з зміною клімату і більш частими опадами, які відбуваються зараз на території цієї області, вона стала досить такою популярною серед аграріїв. Я знаю дуже багато людей, які постійно в пошуках аграрного сектору, там придбання корпоративних прав, оренди землі, кажуть, що тут урожайність досить виросла. Не знаю, ніколи не працював з аграрієм у Франківщині, тому не можу там порівняти, як це динамічно відбулося. Ну, знаю, що попит на ринку досить високий. Тому чому я запитую, як у вас із самовільним заняттям? Як у вас із польовими дорогами відбувається процес? Тобто ви почали процес оформлення, тому що це досить теж важлива стаття, яка буде знаходитись у ваших бюджетах. Тобто від цього будуть. Ні, пора, але тут зрозуміло. Дивіться. Я розумію, що документацію якраз за дві дороги. Так, да, тобто треба виготовити цю книжку і передати її в оренду. Взагалі, ну, такого процесу, ну, такого факту, як щоб були польові дороги, ну, я думаю, що всі тут присутні різних вікових категорій, ніхто ніколи не скаже, щоб ці поля були в цих дорогах. Тобто, якщо була трансформація від радгоспів, колгоспів в ТОВ, то вони так і переходили. Тобто був колгосп імені Ілліча, він як урав, масив 30 гектарів, так стало на сьогодні. На схемі завжди польові дороги є. Так, на схемі є, я ж кажу, що це той факт, коли раніше громади контактували з аграріями через
соціальні угоди на селі, там визначали там якийсь відсоток, і їм все одно якісь кошти заходили якби за користування. Станом на сьогодні є можливість здійснити технічну документацію на ці польові дороги і офіційно їх передати в оренду. Які у вас ставки стануть на сьогодні? Ви передаєте в оренду? 12, так? Тобто переважно всі передають від 12. Але бачите, наприклад, Пустинська дорога. Є такі нюанси, які десь межують з рейдерством. До нас заходять структури, які не мають масивних полів взагалі нічого. Да. Бачачи рішення сесії про надання дозволу на виробництво технічної документації на електронні полі і польові дороги, і вони взагалі принесли до нас вже готову технічну документацію на окремі населені пункти, де вони не присутні. І з проханням надати їм після затвердження технічної документації, надати їм в оренду. Да. Підстав фактично немає, тому що закон говорить про те, що мають бути не менше 75% масиву користування. Так. Але от таким чином вони на крапом заходять до нас і хочуть в нас, ну, так мовити, зайти і почати отримувати якісь прибули. Хоча на це немає такого права. Це, ви дуже гарно сказали на початку, що є випадки рейдерства. Це середній, так, є прямий, факт рейдерства, коли такі компанії пробують здійснити взяття в оренду таких польових доріг. Потім вони надсилають претензії аграрним компаніям, які обробляють даний масив, в тому, що ні, вони їх не відсувають, щоб ви розуміли. Тобто вони що роблять? Вони переважно заходять в той момент, коли на полі вже є урожай. От. І вони кажуть, що на цьому полі у нас польових доріг, ми либо тобі вбираємо квадратами, либо ти нам просто відрізаєш там 10 гектарів з краю, ми його вбираємо і виходимо. Тобто, якщо ми говоримо про фінансові затратні частки, то, ну, умовно, там вони витрачають 2 гривні на технічну документацію, вбирають 100. Ну, скажіть, будь ласка, ми буквально на запросесія має відбутися ради, і ми фактично на підставі їхнього звернення ми даємо їм відмову в затвердженні технічної документації. Так, да, ви аргументовано можете посилатись на те, що є наш. Так, що згідно законодавства на території вашої громади у них відсутні в оренді будь-які землі сільгосппризначення. У зв'язку з тим, що у вас зрозуміло, що, наприклад, у вас є звернення і фермера або компанії, яка обробляє ці землі, правильно? Власне, що та компанія, яка обробляє, вона має більше навіть 75%. Так. Тому саму керуючись діючим законодавством України, ви задовольняєте їх заяву. А це ми фактично відмовляємо, і сусідно відмовляємо, це нас буде. Так. Можна ще одне запитання? Можна. Кінцевий і перехідний положення Земельного кодексу України, раніше, коли ми читали, були пункти, де було заборонено відчуження зміни цільового призначення земельних ділянок для ведення товарного виробництва. Коли зараз почитати уважно цей 14, там тільки написано, що купівля продаж. Зміна цільового призначення заборонена на тимчасово окупованих територіях Кримської, Луганської, Донецької областей. То чи вважається це, що якщо в мене відносно до цієї території, значить зміна цільового призначення товарних земель вже дозволена? Дозволена? Коли була... Можете змінювати, тобто, ну... Закон. Можете змінювати, так. Да. Там є випадки, напевно, що комплексний план розробили. Перепрошую, Городенко. Я думаю, що перше дев'ятого СЕ, а після того вже може бути змінювати. Це, знаєте, коли були великі дискусії щодо закону про відкриття, як його всі називають, ринку землі, завжди мережою інтернет гуляла така картинка, коли там будинок, біля будинку, там прибудинкова територія здорова, і написано, що це з боку кукурудзи, і коли ти один не продав пай. Це взагалі з цього запитання десь. Ще раз, що статом на сьогодні турбує громади ще в земельно-правових відносинах? З чим ви стикаєтесь? Які є проблеми? В
чому, можливо, необхідні якісь поради, допомога. Олександр Володимирович, бачите, просить, ну пожалійтеся мені, пожалійтеся і надати його кадастр. Поїде і вирішати цим. Ще одне таке запитання. Ми в Сокольський регіон Подельської міськради. У нас є, в нашу громаду входить 40 населених пунктів. Це яка площа у вас? 50 тисяч гектарів. 50 тисяч гектарів, то це ж орган землі. Так. Загально 72. Загально 72 тисячі гектарів? Так. З них 50 тисяч гектарів орної землі. Так. Питання таке. У нас на території дуже багато бувших господарських дворів ферм. Так. 8 гектарів, 9 гектарів, 5 гектарів. Неоформлені документи на землі ніякі. Люди користуються вже руками. Як можемо їх ми заставити бути до ради? Дуже просто. Ні, там об'єднано. Є майнові паї на руках, сертифікати, а майно не оформлено. Господарські будівлі та в старих державних актах вони виносились поза межі населених пунктів, відносилися як землі СНГ призначення. Інші значить, як ви зможете, дивіться, значить, перше, це коли ви отримуєте, як громада, повністю функції державного нагляду контролю. Це перше місце. З травня місяця ви вже можете здійснювати перевірки і виписувати порушення у вигляді, перше, це самовільне заняття земельних ділянок. Це майно в будь-якому разі хтось використовує. Так. Використовує на підставі, не просто використовує, там, не на підставі майнових сертифікатів, тому що майновий сертифікат – це право на частку в колективному майні. Але ніяким разом не на конкретно визначене майно, якщо це не передбачено протоколом загальних зборів. Тому в вашому випадку або КСП ліквідовані, як юридичні особи, чи вони так, ліквідовані. Ліквідовані. Є правонаступник? Немає правонаступник. Тобто діло, що... Чиє майно? Є такі люди, які є великі власність. Тоді трохи простіше. Людина має документ на правонаступник. Так. Є такі, наприклад, куди... Тут основним юридичним фактором є це наявність власника майна. Так, а коли його немає? Або користувача. Якщо його немає, а КСП ліквідовано, то ви як громада можете звертатись до суду про визнання такого майна, як відомо. Тобто в нього нема власника. Я розумію, але є частина... Власник повинна бути громада. Я це розумію. Є частина, наприклад, сертифікати, нам на половину майна, наприклад, на половину стайні, на половину водосі, там помер. Є справа. Половина сертифікатів – це не на половину стайні. Вони в грошах якось часто вираховували, там в іншому селі було по-різному. Це кожного майна може? Ну тільки, а коли є майно, власність ви розуміли, як відбувався процес. Тобто, коли був радгосполгос, у нього були члени. На момент прийняття рішення про розпаювання майна бралась кількість членів плюс пенсіонери. Значить, там суварно визначалась кількість, візьмемо це 100 чоловік. У вашому було радгосі. От на 100 чоловік станом на момент прийняття даного рішення балансова вартість цього майна, яке було у підприємства, складала 100 гривень. Всім ви прийнято рішення роздати по 1 гривні. Це означає, що коли вони 100, то вони власники оцього майна. Ну коли їх 10, то вони невідомо чого власники. Вони власники повітря на території, яке не підтримували тільки ні жоден документ. Для того, щоб стати власниками якогось майна, в 10-х там визначили, що 10 чоловік, як ви кажете, вони хочуть володіти там сараєм, так? Для того, щоб ним заволодіти, вони повинні об'єднатися. Раз. Звернутись, якби було діючий КСП або радгосп, до правління. Заяву про те, що вони об'єднали свої зусилля в 10-х, визначивши, що їхня загальна вартість складає 10 гривень, а так як по балансовій вартості всього майна, яке підлягає до розпаювання, 10 гривень коштує сарай номер 4, вони просять на їхні майнові сертифікати виділити сарай номер 4. Тоді б це було б, як ви кажете. Це, наприклад, ліквідатор нормально звернутися. Ну, якщо є ще ліквідатор, можуть звернутися до нього. Но я просто багато процесів пройшов з КСП, з купівлі майнових сертифікатів, з реорганізацією. Скажу, що дуже часто випадки, коли люди на селі кажуть, от, ну ми ж це все планували, у мене є сертифікат на 200 гривень, вже давно КСП того немає. І вони кажуть,
Кордон сараї там моїх там пів стіни. Ну добре. А через, через суд визнавати вас власне. Так. Ви повинні визнати і власне виплати майна, і землі. Ну, землі це само своє. Землею ви розпоряджаєтесь з 1.1.2019 року. Є закон про колективну власність. Ви можете не користувати. А ні, коли є власне, це коли є власне відомий. Землі поза межами населеного пункту. Розумієш, це не коли... Це є спеціальний закон. Це не є вона розпоряджатися. Це є земля. Тобто вона рахується, як це земля. Так, це вона зараз... От, зараз, якщо у вас ж ця земля автоматично ще стала би розпорядною цієї землі. Так. Коли... Ми розібрались, да? Тобто, коли є фізична або юридична особа, яка володіє майном, тут про це зрозуміли. Як заставити його платити? Ну, зараз, як заставити його платити? На даний момент. Коли є відомий власник. Коли є відомий власник. Земля, хто є користувачем? Власник даної будівлі. Власником є ми. Користувач будівлі, користується даного звернення, під той район не заключає. Принципово. Принципово. Так. Через суд. Це цивільно-правові відносини. Використання треба робити інвентаризацію за свої кошти і подавати до суду. Яким чином визначити межі цієї землі? Через інвентаризацію. Розумієте, ми можемо проінвестувати 50 сотень за тої ділянки, а він може потім сказати, що мені достатньо 20. Треба якась довідка. Контур цих земельних ділянок, він вже був відображений в оцих ще червоних актах. Потім, коли він, якщо вийшли... Тобто ви можете проінвентаризувати конкретну земельну ділянку, потім створити, можливо, якщо у вас є в громаді або немає, земельну комісію в складі членів, долучити до цього процесу сертифікованого інженера, тому що я вам розповів до цього, що в будь-яких земельних питаннях, ключовим елементом будь-яких земельних спорів завжди є план-схема земельної ділянки. Тобто це безпосередньо є як серце предмету спору. За що виник спір? Там це межа, не межа, тобто треба сформувати безпосередньо об'єкт спору. І потім ви вже можете звертатись там до суду, не до суду. Безпосередньо у вашому випадку вам допоможе тільки суд, тому що у вас, виходить, можна ще нараховувати недоотримані прибутки за останні 3 роки обов'язково. Тобто її звертатися і зняти. Зрачно вигоди, чекаємо. Можна я допоможу? В місті Івано-Франківську діє самоврядний контроль до травня місяця 22-го року. Далі вже буде діяти державний контроль. І ми з такими речами дуже часто стикаємося. Ми беремо, спочатку направляємо вимогу щодо оформлення про становчих документів на землю. Якщо вони самостійно виготовляють подібні документи, кадастрові плани на установленому порядку, то ми рухаємося. Якщо вони ігнорують, ми проводимо самостійну інвентаризацію, визначаємо межі земельних ділянок так, як ми цього захочемо. Як ви бажаєте? Так. Ми метр відступимо від стіни і на тому зупиняємо. Решта ми це все на аукціон. Позитивна практика, тому що оформлюючи документи на землю, маючи кадастровий номер, отримуємо нормативну грошову оцінку, виставляємо в порядку Цивільного кодексу України 12.12.5. Безпідставно збережені кошти, і 99% суд задовільняє наші вимоги. І стягуємо, на жаль, виставляємо дійсно межі позовної давності 3 роки, але здебільшого, якщо відповідач трошки розумний, то він може скоригувати і стягуємо тільки з моменту присвоєння кадастрового номера цієї землі. Але часто питаємо. До цього це був несформований об'єкт. Так. Хоча раніше ми взагалі малювали кадастровий планчик і по кадастровому планчику брали орієнтовну вартість метр квадратного практику. А ще скажіть, теж ця рада, скільки просміло спочатку, бо вони так, вони користуються вже роками, поверх 10 років цими землями, скільки плюс-мінус спочатку, але реально, якщо б ми до вас звернулися про таку допомогу, скільки це буде тривати сам процес, щоб реально людину вже там. Ми бачили чи судове рішення, що ми вже будемо якось мати якусь... Залежить це, в першу чергу, від вас. Mm-hmm. Тому що перше, потрібно провести рішення ради про інвентаризацію. Далі дивитися, чи у вас є до 50 тисяч, по спрощенці можна вкласти прямий договір, чи треба оголошувати
порядку публічної активі, визначати переможця, вже з ним вести розмову законопорядника, щоб пошвидше вам проінвентаризували цю земельну ділянку. Як тільки кадастровий номер є, зразу направляється витяг, отримується просто нотаріально-грошову оцінку, і виставляється вже конкретна претензія щодо сплати цієї суми. Не сплачується, дається там, ну, ми здебільшого даємо там порядку 20 днів на врегулювання. Якщо дуже багато нас є, якщо вони добровільно сплачують. Добровільно, без будь-яких там судів, без нічого. У нас навіть розроблений договір про добровільне шкодування, дає можливість на півроку розтермінувати. Ну, в принципі, так своє підприємцям і роз'яснюю, що проведемо інвентаризацію, лишимо вам метр чи два, потім просто буде часу залежить. Щоб зорієнтувати вас, то якщо у вас займе цей процес, ну, там, 3-6 місяців, я думаю, цього, в принципі, там... Це рішення про прописано, термін на 6 місяців є рішення на інвентаризацію. Дивіться, шановні, ви сьогодні тут можете обмінятися контактами. Якщо ви стісняєтесь, я можу створити вам в Вайбері групу іменно вашої області. Ні, групу обов'язково треба створити, так. Всіх бажаючих, тобто це буде давати можливість і вам комунікувати між собою. Якщо можна, ще... Якщо вам це цікаво, то ви будете завершення, ми по черзі всі, я вас всіх веду, створюю цю групу, будемо спілкуватися. Я думаю, що це корисно буде кожному, тому що все знати неможливо. Десь щось там Олександр більше знає, десь щось там Ігор Іванович, десь щось там Данило вам підскаже по технічних моментах, десь я, десь ви поділитесь між собою зразками рішень, якось положень. Хтось прийняв регуляторне, хтось не прийняв, хтось в процесі тільки, хтось взяв на роботу інспектора, хтось не взяв, хтось тільки думає про це, чи там людина, яка ліс буде вести, чи людина, яка буде там щось інше робити. Олександр Володимирович, я вам дякую, чи ви ще? Ще можна? Ще одне питання. Продовження цієї теми попередньої, що так, є власники будівель. Так, власники будівель. Не один, наприклад, я. Або в мене є такі, така будівля, де є 16 власників. І вони мають нахожену частку, мають власність, мають відповідні документи. Дивіться, тут зараз подивіться, уточніть, щоб ви зрозуміли ваше питання. В цьому процесі, коли ви повинні обов'язково визначати, в якій формі вони володіють. Тому що види власності по цивільному кодексу у нас є спільна сумісна або спільна часткова. Тобто вони володіють спільній частковій власності. Ключове питання – частки виділені в натурі? Не виділені в натурі. Це коли вводили в цивільний кодекс поняття спільної сумісної і часткової власності, є дуже тонке розмежування. Часткової власності вони набувають тільки в момент, коли частки їхні майна виділені в натурі. До цього моменту форма їхнього володіння, згідно цивільного кодексу України, є спільна сумісна власність. Тобто вони всі спільно несуть відповідальність за один єдиний цілісний об'єкт. Тому, коли ви звертаєтесь щодо відшкодування по таких об'єктах, у вас буде в цьому факту 16 відповідачів, які разом становлять одне ціле. Добре, важко їх зловити. Так то кажу, один зареєстрований в Київській області, один в Хмельницькій, в Вінницькій і так далі. І вже почалося переписання майна на інших власників. Яким чином, це, напевно, що більш юридичне таке питання, то може... А переписання майна, то номер кадастру присвоєння, так? Номер залишається, але той самий власник і своє майно переписується. Саме майно змінюється. Саме майно змінюється. Реєстр речових прав змінюється власник. Дивіться, вам гнатися за зміною реєстру прав не на...
комерційного користування. Раз. Це землі природоохоронного призначення в межах об'єктів території КЗФ загальнодержавного значення, лісогосподарського призначення. Зони відчуження, зони Чорнобильської катастрофи. Це ми вчора проводили в Києві, то там сиділа Іванківська громада. Вони якраз в Чорнобильській зоні груть, засівають. Замічайте, там все у них прекрасно. Уявіть собі, що звідти везуть, і не дай Бог, що ми це десь їмо. Землі оборони під будівельними спорудами, іншими об'єктами нерухомого майна державної власності, під об'єктами інженерної інфраструктури загальнодержавних і міжгосподарських меморативних систем, систем державної власності. Це те, що зараз теж розпочинається, до речі, у меморативних системах. Я думаю, що вам теж у спадок це трохи попало. Та, якщо вони десь на балансі були якогось державного підприємства, все це все маєте це все перевірити, щоб не наробити дурниць своїми рішеннями. Землі визначених у наданих до набрання чинності цим пунктом дозволах на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок, наданих органами виконавчої влади з метою передачі їх у постійне користування ПЗФ, лісогосподарським, водогосподарським установам і організаціям. Так, основні аспекти. Значить, підсумовуємо. Земельні ділянки з 27 травня у нас є, тепер розпоряджаються це ваші права комунальної власності. Перехід земельних ділянок з державної в комунальну, згідно цього закону, не є підставою для припинення права оренди і інших речових прав, похідних і права власності. Тобто, якщо в договорах, які вам передали, не написано, що ви там маєте перекласти, то ви їх не перекладаєте і не чіпаєте. Якщо є така норма, якщо є ваші регуляторні акти на ваших територіях, які діють, то ви мусите звернутися і уникнути угоди і привести у відповідність до доставок, які діють у вас на вашій території. Так, надані до дня набрання чинності цим пунктом рішення органів виконавчої влади дозволи на розроблення документації землеустрою щодо земельних ділянок є чинними. Рішення про затвердження такої документації вже розглядаєте ви. Тобто дозвола, які дав Держгеокадастр, це вам як сильна рана. Ви мусите розглянути, вони є чинні. Далі, рішення органів виконавчої влади про вихід для суспільних потреб земельних ділянок приватної власності. Ну, це більше стосується тих ділянок. Зараз йде у нас велике будівництво доріг. Всі дороги зараз розширяють, ви знаєте, долучають частину земель. Я думаю, що по Франківській області не так багато таких вилучень, а можливо, ви навіть із ким не стикаєтеся. Є, так, комусь? Хтось буде? Є у вас на території? Підніміть руку, може, хтось поділиться досвідом. Ви вилучали, Ігор Іванович, подивіться досвідом, ви вилучали з приватної власності земельні ділянки. Який досвід для будівництва дороги, тому що закон України про відчуження земельних ділянок, там є дуже серйозні обмеження, ми мали задовільнити всіх приватників і йти максимально на їхні уступки, будемо так казати. Це є дуже кропітка робота, але якщо її потрібно робити, то хоча б є така можливість. Є така норма вже, так? Так, давайте далі. До 1 січня 2023 року земельні ділянки не можуть бути передані у власність іншим користувачам. Це стосується ті земельні ділянки, на які надавалися дозвола Держгеокадастру. Якщо немає цих ділянок звернень на затвердження і на передачу, то ви чекаєте 1 січня 2023 року, у вас якийсь окремий цей чорний список цих дозволів. І ви їх тоді зараховуєте у комунальну власність. Фактично тоді вже можете ними вільно розпоряджатися, якщо ви їх не включили в перелік вільних, як в цій угоді. Скажіть, великі чорні списки у вас по громадах таких дозволів? Ну, відносно. У нас люди, які брали дозволи, стараються проекти розробити, бо було дуже важко взяти досвід. Коли ми вже взяли, всі заінтересовані. Ваші люди, які живуть на території вашої траси? Ні, нас брали з собою. Бо в нас, наприклад, Київ, Дніпропетровськ, Дніпродзержинськ. Нас... А яка у вас громада? Долинська, правда. До репліка одна. Я
нас Держгеокадастр роздав ділянки 23 людям, які проживають в Франківському, в одному населеному пункті. Коли створилася наша громада, ніхто не знав, ні сільська рада, ні городенька, міська рада, не сільська рада. Ми написали до президента на початку сесії, до прем'єр-міністра всюди. Після того ця земельна ділянка скупила одна людина і на 23 гектари має власність одну осіб. Це спеціально зробило. Ясно. Так, мої поради для вас. Можливо, ви вже частково це все реалізували, але хто, наприклад, прийшов, наприклад, тільки працювати в громаду, ну я думаю, що буде цікаво. Здійснити моніторинг і аналіз земельних ділянок державної власності, які мають кадастрові номери. Замовити витяги з бази державного земельного кадастру і звернутися до реєстратора, прореєструвати, зробити комунальну власність. Так. Проблема. Якщо немає кадастрових номерів, звичайно, тоді ви йдете через інвентаризацію, інвентаризуєте і присваюєте номери і реєструєте так само право комунальної власності. Здійснити моніторинг порядних відносин вам необхідно, укласти додаткові угоди. Це вже так підсумовує те, що ми говорили вище. Контролювати перелік ділянок у той чорний список до 1.1.23 року, якщо такі люди не звертаються. Можна питання? Да. Це здійснити моніторинг орендних відносин до класу додаткові угоди. Так. У нас договори оренди є багато. Різні часткові ставки. 3, 5, 7, 10. Зараз ми створили, бабули приймати. Є регуляторний акт. Провели регуляторний акт, відправили, ви відправили, як це правильно? Антимонопольний комітет. Вроді все нормально, буде приймати на рішення на сесію. От, наприклад, є по кожному населеному пункту, у нас буде, як були різні ставки, по Одесу буде одна ставка. Ми в договорах оренди, які діючі, ми можемо в односторонньому порядку змінювати високі ставки, і тільки за згодою двох сторін? Ні, тільки за згодою двох сторін, а якщо вони не погоджуються, це судові... В односторонньому порядку ми не можемо міняти ці високі ставки. Треба, по-перше, вичитувати, що написано в самому договорі, що в самому договорі, чи взагалі є такий пункт, що якщо у разі міняється там, чи міняється ставка податку, то є індексація. Індексація. Це є прописано. А якщо немає, то ви тоді змушені прийти у цю звернення, насилаєте йому там два примірника, що ви от згідно такого закону приводите відповідність до нормативного акту, який почав діяти у вас на території. Ставки такі, знайомтесь на сайті ВСІЛО, було обговорення місць. Так, так, це чітко. Ви там не звертались. Це обов'язково чекати закінчення терміну дії договору. А є договори оренди на 49 років. На 49 років. Більшість 25 років. Підвищуйте НБО, тільки нормативна грошова оцінка. Тоді можна оновлювати. Не варіант, не варіант. А судове рішення що, не буде на нас входити? Судове не домовились. А є регуляторний акт, є пройшов цю процедуру. Для нових договорів. Треба дивитися судову практику. Для припродовження, прикладення. Нове, я зрозумів, а от іменно з тими, що робити. Я не думаю, що у вас їх так багато. Ні, багато, дуже багато. Більше тисячі. Тисячі десь немає, але десь в районі 400 є. І заплачу всі великі послуги, карбі, платять кубіки. Які відсоток оренди? Три? Три. Наші є по півтора. Але вже податкова прирівняла по відсотку є, по півтора відсотка. Але податкова прирівняла на трьох. А направляли їм лист звернення, що згідно з рекомендацією Кабінету міністрів ставка орендної плати на землі ЦГ, що значить? Не нижче 3%. Вони 3% платять зараз. Податкова їм прирівняла 3%. А от, наприклад, нас їм прирівняли 10% по фермерських господарствах. А регуляторний акт вас був прийнятий. Так. Скільки там заложений відсоток? 10. Ну так, направте їм ще раз повторного листа в зв'язку з прийняттям регуляторного акту. Ми ще не проводили через сесію, ми зараз чекаємо на рішення антимонопольного. А, ви ще через сесію не проводили? Я просто для себе, для дальшого. В момент, коли вам проведуть, ви його приймаєте. Так. От, в цей же момент ви можете розіслати всім листи. Ми так будемо працювати, але якщо людина не згідна... Давайте по нас ще один закон, давайте поговоримо, про ДК поговоримо. Обов'язково йдете до суду. Давайте я швиденько вже завершу, тож є багато ще змін. Враховуючи, що ми сьогодні розібрали статтю 130, я тепер розумію, що це суперечить тій 130, але воно є в цьому законі. Я розумію, що це йде колізія законодавства.
Це перша черга, друга черга. Перша черга – це ті, які мають спецдозвіл на видобування корисних копалин. Друга черга – це прикриті земельних ділянок у вашій території теж. Це і приватна власність, і комунальна, і державна. Тому тут ви вже з вами бачите, в ході роботи знайшли колізію. Так, для реалізації переважного права там є ціла процедура прописана. Вам цікаво? Чи ви поки будете 130-та діє, ви діяти не будете? Та ні, ми діяти 130-та. Ну там є теж процедура, що ви маєте попередити за 2 місяці, нотаріус має надіслати листа, має зареєструвати людину, яка має переважне право в цьому реєстрі, чи він його продав, те переважне право, чи не продав, чи відмовився. Якщо відмовився, то нотаріально має повідомити це все. Ну, ціла процедура. Так, далі. Законом передбачено, що орендарі земельних ділянок сільгосппризначення, які не можуть набувати такі земельні ділянки у власність, мають можливість один раз передати це переважне право. Це у нас було вже, це не будемо повторювати. Так. Рекомендації вам по цьому пункту. Обов'язково передавати права виключно на земельних торгах, повідомляти не пізніше, як за 2 місяці тих людей, які мають, чи тих осіб юридичних, фізичних, які мають переважне право. Переважне право реалізується за умови, що суб'єкт переважного права сплачує ціну, за якою здійснюється продаж земельної ділянки, затвердженої рішенням ради. Якщо пропозиція є рівня пропозиції, що є найбільшою запропонованих учасниками аукціону, також виконує всі інші умови договору, які виклала в своєму рішенні громада. Так, наступне законом встановлено виключний перелік пробочинів. Органи місцевого самоврядування здійснюють відчуження виключно на електронних торгах. По 20 гектарів я вже казала. Формування лотів. І тепер у нас, коли ви формуєте лоти, відмінили агрохімічні паспорти. Зменшили вам не потрібно. Так, зверніть увагу, не потрібно. Цільове призначення. По цільовому призначенню відбувається тепер без необхідності отримання дозволу. Але все рівно такі проекти ви затверджуєте. Тепер у нас передбачено за одним проєктом землеустрою щодо відведення може формуватися і змінюватися цільове декілька земельних ділянок. Раніше цього не було. Тому якщо прикопати вам на затвердження такий проєкт, не дивуйтеся. Це нормально. Тепер, згідно цього закону, є такий вид документації. Стосується однієї одного власника. Так. Якщо цей влад, так як ви сказали, там скупили в одному масиві все і рішили 20 гектарів, він один власник, рішив зробити зміну цільову. Законом скасовуються вимоги щодо цільового використання земель СГ призначення. Це тепер повноваженнями затвердження сільської, селищної, міської ради. Далі. Зверніть увагу, що для передачі, для містобудівних потреб на місцевому рівні обов'язково має бути хоча б один із видів документації. Це комплексний план, генеральний план, план зонування або детальний план території. Якщо немає цих всіх документів, то ніякої зміни бути не може і відверто. Звертаю вашу увагу, що внесення відомостей до бази ДЗК здійснюється по зміні цільового виключно після вашого рішення. І так само відбулися зміни по відшкодуванню втрат, те, що ви говорили. Я подивлюся про внесення змін до методики, це вже буде з наступного тижня, ми створимо з вами групу і обов'язково кинемо ту групу. Або я, або Олександр Володимирович. Так, спрощено підхід до організації самої роботи, це до самого складання документації, тепер дуже багато чого не потрібно в самій документації, повідміняли акти погодження меж, тепер достатньо фотофіксації, тепер треба бути, має бути описано у пояснюючій записці, які саме там є межі ділянки, межові знаки, чи вони є, якщо є обов'язково, має бути фотофіксація, якщо немає, то хоча б там вигляд, може є ортофото, може є знімання, ну, в такому вигляді воно має бути. Але це ще діє цей закон, це не відмінено.
11 тисяч відмість площ. Ні, ви відносаєтесь, ви третій лише дірі чи чого? Так, ну все рівно, бачите, цим законом вже якось спростили. І те, що ми говорили, рентаризація 75% перевага. Це стосується не тільки того по польових дорогах, це може стосуватися, у кого є садові товариства. Вони можуть проводити інвентаризацію тепер самостійно без вас, маючи там зібралася група людей, і вони проводять, вони не чекають, можуть знайти, наприклад, там двох-трьох власників, але їм треба всипати, провести дорогу, вони не знають, де межа. Ну і вони починають інвентаризувати. Так, це ми говорили, це контроль, перевірки, це теж вам говорили вже. Природно-заповідний фонд. Значить, дивіться, під час інвентаризації є нова норма. Коли ви інвентаризуєте і у вас є, і ви плануєте щось створити з природно-заповідного фонду, ви вже можете в такій документації проєктувати майбутній природно-заповідний фонд. Розширили перелік обмежень, в якому тепер, коли вшивається в документацію, він там має вже не 10 пунктів, а має там 16 пунктів. Є, отака, є такі види обмеження, як майбутнє, запроєктована там, чи дорога, чи там буде вилучатися для суспільних потреб, чи це буде якийсь там парк, чи це буде якийсь там у вас цікавий об'єкт, який ви проєктуєте. Так. По охороні історичної спадщини там теж відбулися зміни. Підніміть руку, в кого є охорона культурної спадщини, пам'ятки історичні. Маєте, так? Вони у вас оформлені? Земля оформлена. Земля оформлена. Ну, тут зараз може бути інвентаризація. Ви оформляли чи оформляв? Попередній міністратор оформлена. Ну, у нас є костел, великі такі городинці. А тут є культова споруда. Культура, так. Але така культурна пам'ятка. Десь на якій державний рівень приїзд? У нас державний рівень, у нас. Державного значення? Так. Чудово. Тепер там є обмеження вокруг неї, більше ніж 15% вище ви не маєте права будувати. Так. Це архітектор місцевий, ну це більше стосується архітекторів, там внесені зміни. Є. Так, скасовано такі види оцінки, як економічна, скасована державна експертиза документації, землеупорядної документації, ви знаєте, тепер все рухається швидше, немає проблем. Поки що, поки не запрацювало рецензування. Тому як до нового року, у кого є такі землі, які висіли, не оформлені, бо хтось кудись боявся подавати на експертизу, активніше це все оформляється, тому що буде в подальшому рецензування, так, де є особливо цінні, де є там природозаповідний фонд, де є лісові угіддя, там, все це буде потім проходити рецензування. А де саме? Рецензування буде проходити у саморегулівної організації. Це так само, як рецензування, наприклад, звітів по оцінці. Комунальної власності. Ну, це, якщо ви ж оформляєте, ви знаєте, як це аналогічно має бути подібно, але рецензію буде давати землевпорядна регулівна організація, а не оціночна. Так, у спецдозволах Олександр вам розказав. І по іноземних юридичних особах там теж є, їм дозволили купувати землі на СГ призначення. От визначили чітко, що таке іноземна юридична особа і які вони мають права. Де не розуміємо? Так, і ще 3 хвилинки, я швидко подарую. Я вас вітаю. Сьогодні на сайті з'явилося, поки ми з вами тут збиралися. Така постанова Кабмін. Вже запрацює, знаєш, що це запрацює? Так, якщо з'явилося, значить ви можете публічно, що з'явилося, якщо там приходиться, чи є урядовий. Якщо в урядовому кур'єрі надруковано, то ви можете, в принципі, приймати рішення по кожній земельній ділянці, затверджувати окремим лотом. А якщо рішення вже прийнято, то номер, я не знаю. Я кину вам групу тоді. Якщо ж затвердили були... Умови? Так. Ви умови в комплексі затверджували на всі ділянки? Ні, по кожній, напевно, що по кожній окремому. Там треба його приводити у відповідність до прийнятого закону і постанови Кабміну. Там поміняли трошки умови. Ми з ними працювали трошечки по майну, роздали вам договори. Якщо ви ще ні з ким не заключили, я вам пропоную співпрацю.
то ви можете заключити з будь-якою електронною площадкою. Для вас це абсолютно безкоштовно. Ви можете заключати договори не тільки з однією площадкою, можете заключати і дві, і три, можете один блокнути туди, другий туди. Все рівно одна єдина база, і вони всі, цих 45 площадок, кидають в одну єдину базу. Не всі ці ділянки бачать, один одного бачить. Так, закон, який прийняли, який регулює електронні торги, це 1444. Кому цікаво детально прочитати, запишіть собі. Ось нормативні акти, які, які вже не проєкт, вже постанова сьогоднішнього дня. Поки ми готували, це ще був проєкт постанови. Основна суть. Один лот складається виключно з однієї земельної ділянки або прав на неї. Оголошення про проведення земельних торгів публікуєте через електронний кабінет організатора. До опису лота додаєте документи та матеріали про ділянку і її фотографії. Електронний кабінет, я вам скину цю презентацію в нашу групу, там буде посилання, як зайти в електронний кабінет. У цих книжках, що ми для вас підготували, є порядок, як зайти вам і зареєструватися, і яку інформацію треба внести, там нічого складного немає. Я думаю, що це для вас буде, після всієї роботи, яку ви робите, це буде просто, як посидіти в соціальній мережі. В оголошенні за лотом зазначається обов'язково, яка особа, особа, яка має переважне право, якщо така є, наприклад, да, в оренді, якщо це, наприклад, продовження оренди, ну, ви будете це все виставляти, ви розумієте, так? Да? До початку торгів ніхто не бачив. А продовження оренди до чого сьогодні? Там, здається, є норма. Якщо ви міняєте, хочете поміняти умови, і якщо, наприклад, да, ви хочете більшу оренду плату, а він не погоджується, то, звичайно, що ви будете тут запускати це через торги. І він має переважне право, так? Так, да, так, да, але він має переважне право. То його проблема. Хоче, хай так як всі, плати реєстраційний внесок, плати ту плату, яка вам цікава. Ви ж працюєте в інтересах громади. А якщо він погоджується добровільно, то так, так, так. Якщо він погоджується добровільно і ви затвердили нові умови договорів, то без проблем. Так, є обов'язкова державна мінімальна приватна за бажанням через електронні торги. Але теж є випадки, коли приватники закидають, щоб не заморачуватися і шукають собі. Це вже більш такі прогресивні власники з мене ділянок у сільхоз, це вже молодь в основному користується електронними сервісами. Так, крок перший. Ви укладаєте договір між організатором і електронним майданчиком. Він у вас є. Крок другий. Підготовка організатором лоту. Вони фактично у вас проінвентаризовані. Ви ж знаєте, що ви хочете загрузити туди, які лоти подати є. Третє. Прийняття організатором рішення про проведення земельного аукціону. Тобто має бути рішення перше, яким ви визначаєте організатора, наприклад, там відділ такий-то, чи департамент такий-то, чи там рада така-то, є організатором. Друге, надаєте організатору дозвіл на розробку відповідної документації, чи на поділ, якщо це більше 20 гектар, ну і на підготовку повністю лота, повністю збір всієї інформації по лоту. Далі, публікація організатором аукціону через особистий кабінет в системі оголошення про проведення земельного аукціону, до якого додаються документи. Це вже буде друге рішення, яким ви затверджуєте умови. В цій постанові, в самому кінці, є ось така форма. Оця форма, це фактично ваш додаток до вашого рішення подивитися на умови. Тут буде інформація, хто, що, переважне право, кадастровий номер. Ви визначаєте цим рішенням, також встановлюєте, можете в конституючій частині, крок обов'язково, крок 1%. І отаке рішення загружається вже тоді в електронний кабінет. Подання через особистий електронний кабінет особами, які бажають взяти участь в аукціоні, заяви про участь. Тобто, коли ви вже це загрузили, тоді можуть подаватися учасники. Оператор повідомляє особу, яка бажає взяти участь у земельному аукціоні, про зарахування на банківські рахунки гарантійного реєстраційного і підтверджує, що вона отримує статус учасника. Тобто всі витрати йдуть на учасника. Ви просто, ваша задача правильно все підгрузити, а далі це все решта робить
який ви можете підписати електронним підписом. Але якщо у вас є бажання і ви привикли підшивати бумажки, ви можете його роздрукувати і ще додатково підписати з переможцем в паперовому виді. Але вони зберігаються на сайті і в вашому електронному кабінеті. Вони підписані електронними підписами обох сторін протягом 3 днів. І, в принципі, цього достатньо. Далі, підписання переможцем земельного аукціону протоколу про результати земельних торгів. Тобто спочатку ви підписуєте, потім він підписує протягом 3 днів. Це все формує автоматично електронна система. Далі, укладення між організаторами і переможцем земельного аукціону договору купівлі-продажу земельної ділянки. Право емфітевзису, суперфіцію, договорів оренди, право користування в держреєстрі. Так, оприлюднення організатором в електронній торговій системі підписано протокол. Після того, як ви це все попідписували, договора, ви обов'язково маєте це все загрузити в електронний кабінет, щоб система прийняла статус завершення аукціону. Це вже заключний етап. Все. Ось така невеличка картинка буде у вас на слайдах. Ми вам розійшлемо з цих книжках. Там більш так детально і чітко розписано, хто, які кроки, які відсотки і як воно відбувається. Так само там є інформація про електронну площадку. Ось якщо вам треба, наприклад, буде загубити оцей паперовий примірник, або вам треба щось там підправити в цьому договорі, чи внести свої реквізити, ви можете по формі запиту, воно так виглядає, скачати собі сам договір у бордівському варіанті. Я вам вже це розказувала, повторяти не буду там. Ось саме основне, що вам треба запам'ятати, це 3 дні протокол і 30 днів укладання договору. Якщо оці дві процедури не відбулися з вашого боку і з боку переможця, торги визнаються недійсними. Тому такими, що не відбулися. І переможець, який не підписав, він втрачає в майбутньому на цю земельну ділянку приймати участь в наступному аукціоні. Так, розкажу вам трошки про майданчик. Ті кошти, які попадають на майданчик, та винагорода, це 5% кінцевої ціни продажу, чи то оренди, чи то права власності. Цих 5% оперативний майданчик, 30% з них віддає адміністратору, це ДП «Прозоро продажі». На сьогоднішній день у нас, згідно цієї постанови, визначено адміністратора, це державне підприємство «Прозоро продажі». І воно сертифікує оці оперативні майданчики. Прошу звернути вашу увагу. Там є певні моменти і тонкощі. Дуже часто, якщо ви заключили договір з якоюсь новоствореною площадкою, дуже часто, що вони складають з цих умов сертифікації. Щомісяця в них має бути величезний оборот, там не менше 1 000 000 гривень. Якщо вдруг вони не зробили мільйон, вони автоматично втрачають доступ до такої бази. І всі ваші проведені роботи, загружені ваші лоти, можуть втратити статус взагалі аукціону, і аукціон може взагалі не відбутися. Тому будьте уважні, перевіряйте перед тим, як загружати, чи взагалі ця площадка активна, тому що там відбуваються дуже часто зміни. Їх на сьогоднішній день було, на вчорашній день 45. Але ви перевіряєте, тому що ви з ними будете працювати. Добре? Це такий якийсь момент, на який ви можете не звернути увагу, але в результаті загрузити 10 лотів, це, як то кажуть, потрачені час і нерви. Так, там є телефони до менеджерів, якщо треба консультації. Ну і дякую за увагу. Якщо є запитання по торгах, по дерегуляції, йдемо тебе лікарні і поговоримо. Все, дуже вам дякуємо. Ви знайшли наш офіс, ми відкриті. Будь-яка комунікація з даними. Я пропоную сфотографуватися, зробити сімейне фото. Звучить серйозно. Звучить, як мама збирається. Немає проблем. Компромісно.